Перший впорядкований довідник безбар'єрності сьогодні презентувала перша леді Олена Зеленська. Часто розповідаючи про людей з особливостями здоров'я, ми намагаємося дібрати правильні слова, аби не образити співрозмовника. Довідник безбар'єрності пояснює, як спілкуватися коректно. Наприклад, немає людей з обмеженими можливостями, є особи з фізичними порушеннями. І замість людей поважного чи літнього віку, краще і толерантніше казати літні люди чи люди старшого віку. Досі ці правила не були впорядковані в одному виданні. Над довідником безбар'єрності працювала команда правозахисників, психологів, батьків, які виховують дітей з інвалідністю. Сьогодні його презентували перед представниками медіа. Перша леді Олена Зеленська закликала саме журналістів стати чи не головними амбасадорами проекту, коректно говорити про чутливі категорії суспільства і таким чином привчати українців спілкуватися без бар'єрів. Постійно до цього прагнемо, щоб безбар'єрність стала новою суспільною нормою. Ми розуміємо, що суспільство – це в першу чергу комунікація. Суспільство – це зв'язки між людьми. Тому важливо, щоб ми використовували мову, в якій немає слів або фраз, які можуть демонструвати упередженість, дискримінацію. Користуватися довідником закликають всіх українців. Він вже доступний в онлайн-форматі на сайті, який ви зараз бачите на екрані. Команда працює також над друкованою версією. Ініціаторка проєкту Олена Зеленська та упорядники довідника наголошують, робота над ним триває, закликають активних користувачів допомагати доповнювати цей довідник. Правильно говорити людина з інвалідністю. Не інвалід, тому що це знецінює людину. Інвалідний візок чи просто візок. Люди з інвалідністю користуються кріслом колісним, а візок – це ми з вами штовхаємо чи в супермаркеті,